Дніпровські більярдистки вдало розпочали спортивний сезон. У Києві наші дівчата піднялися на п'єдестал пошани першого етапу Кубка України з пул-9. Чемпіонкою турніру стала 15-річна Віра Лихолад, а бронза дісталася її подрузі по команді Марині Каляєвій. Своїми яскравими емоціями від змагань юні спортсменки поділились із В'ячеславом Кулішом. Подруги у житті, суперниці у спорті. У півфіналі першого етапу Кубку України пул-9 зустрілися дніпровські дівчата Віра Лихолад та Марина Каляєва. Несмотря на то, що ми вместе тренуємося, во время турніру кожен із нас грає немножко по-другому, ніж на тренуровках. Тобто ми викладаємося на повну і намагаємося доказати в першу чергу собі, що ми не зря тренувалися. Ну а з друзями грати завжди складніше. У очному протистоянні більше пощастило Вірі. Вона перемогла у вирішальній партії з рахунком 5-4. Вже далі у фіналі проблем не виникло, згадує чемпіонка. Контра – це коли у нас йде рівний счет, і у нас був счет 4-4, і ми грали до 5 побед. І Марині залишилася одна побіда, і мені залишилася одна побіда. Наверное, більше мені повезло, тому що у Марини упав на останньому шарі біток. І я біток взяла з руки і забила останній шар. Не золото, так бронза. Третє місце на змаганнях з пул-9 виборола 16-річна майстерка спорту України Марина Каляєва. Спортсменка-максималістка каже, у кожному матчі тільки вдосконалює свою гру. Третє місце – це, звісно, не перше. Тобто, я думаю, що можна краще завжди. Навіть якщо перше місце ти займаєш, все одно ти во время турніру бачиш якісь ошибки, недочети, які можна тренувати. Віра і Марина в більярдному спорті змалку. І обом дівчатам прийшовся пул до вподоби. У цьому різновиді більярда треба більше думати і швидко приймати правильні рішення. А ще тут існує і своя система. Система – це коли ви другим шаром, там єдиниця, двойка, тройка, і все одно забиваєте дев'ятку. Это одним шаром забиваете второй шар, и вы автоматически выиграли. Но я не часто ее бью, но бывают моменты, когда я бью систему и залетает. Задоволений спортивною формою своїх підопічних і тренер-викладач з більярда Олександр Резник. Показали хорошую игру, достойную, как бы могут показать еще лучше. Теперь их основная задача – это в основном продержаться максимально в рейтинге женском, всеукраинском, на максимально верхних містах, для того, щоб вони потім відбрались в юношеську збірну України. Більярд пул-9 ще називають грою у шахи. Потрібно так правильно розрахувати серію ударів, аби кожна із цих куль опинилася у лузі. Пул лише на перший погляд – проста гра. Але тут вистачає різних нюансів і складних комбінацій, ділиться наставник. Тут від початку до кінця в партії треба планувати і точний силу розрахувати удара, точний угол, під який повинні виходити на наступний шар. Вихованки ДЮСШ з технічних і прикладних видів спорту навчаються у звичайній школі, захоплюються бадмінтоном та люблять малювати. А ще Марина і Віра тренуються через день по 3 години та мріють потрапити на юнацький чемпіонат Європи. Опис пулу. Він пройде влітку в Болгарії. В'ячеслав Куліш, Максим Мощеряков, Open News, телеканал «Відкритий».